Доброго дня, я Софія, і зараз я зроблю розклад для риб на тиждень з 13 по 20 грудня 2023 року. І так, рибки, мої тьоски по гороскопу, зараз я витягну дві карти, запитаю у колоди, яких емоцій, енергій буде більше на наступному тижні, що нам, рибкам, допоможе отримувати свої перемоги, які енергії нас будуть підтримувати. Дві карти. Вау. О! Чудово. Чудово. Дивіться. Ну, це просто мега. Мега тиждень. Я вже відчуваю, що буде безліч якихось просто чудових ситуацій, оновлення, відновлення, це якесь, не знаю, благословення просто. Я просто бачу благословення небес на цій карті. Не знаю, як по-іншому. Ну, знаєте, я практикую цигун, да, це робота з енергіями, хто не розуміє, не знає просто. І оце для мене про... Коли, знаєте, коли починає, коли відкривається сама вища наша чакра. І от людина просто в такому благословенному енергетичному екстазі. Ну, це все, що я можу сказати. Я в захваті. Дивіться, у вас можуть бути свої асоціації, да? Всі карти, всі колоди в мене ресурсні. Тому якщо у вас якісь негативні відчуття, почуття стосовно карт, то з цим просто треба працювати. Але головніше в цьому буде те, що ви будете знати хоча б з чим почати працювати. І так, далі, друга карта. Ну, для мене це про... Я б сказала про відстоювання своїх кордонів. Мені не подобається, як цей чоловік якось тиче в обличчя тієї пані. От я зараз, ну, так от метафізично на, ну, я в образі тієї пані. Мені не подобається, чому? Можливо, він навіть щось непогане робить, але цей жест мені не подобається. І звідси теж він. Але по-іншому, да, тут людина відкрита, а тут він, ну, якось, не знаю, або хоче вплинути і щось таке каже, або якась маніпуляція, от в мене щось таке, от. Тому будьте обережні, що буде допомагати, ну, обережність просто, якщо хтось тикає на вас пальцями, да, або хоче вами маніпулювати, то не пропускайте того. Зрозумійте то одразу і, ну, тобто, робіть все, щоб не влізти в якийсь, ну, туди, куди не треба, да? Тому що іноді ми чомусь дозволяємо, ну, це є такий діагноз, ну, не діагноз, вибачте, ну, є така, знаєте, хороша дівчинка, ну, є і хороші мальчики, це вдобні люди, котрих так зращували, да, щоб вони були вдобні, щоб вони не могли відмовити комусь чомусь і так далі. Тобто, і оці вдобні люди, вони іноді свідомо, тобто розуміючи, що ними маніпулюють, вони бояться сказати ні або відмовитись, або відмовити, або ще щось. Тобто, не дозволяйте. Ваші кордони – це ваша відповідальність. Якщо людина їх перетне, то де варіант, що вона, ну, легко потім повернеться за них і так далі. Тобто потім треба, ну, в більшості варіантів, да, треба потім воювати, щоб повертати свої кордони на свою межу. На свою межу. Так що слідкуйте за цим. І так, пошли міру свою любов, яка на самом ділі є любов Бога. Ну, от щось таке я просто тут благословіння і побачила, да? Але ж воно не працює в одну сторону. Якщо тільки Боже нас любить, любить, а ми все життя будемо його хаяти, то нічого гарного не буде. Життя буде не покращуватись, а погіршуватись, погіршуватись. Да? Тому спочатку посилаємо ми любов. Ну, ми народилися, слава Богу, він нам дав цю можливість. Все, світ Бог, як хочете називайте. Це все одне. От, творець там або ще якось. От.
Тобто, і ми вже народилися, ми вже тут є, ми вже свідомі якісь сущності, особи, да? От. А тому кожного дня так, те то, ну, наше життя, моє життя, наприклад, для мене, воно того варто, щоб я кожного дня за нього благодарувала. Я прокинаюсь і кажу: Боже, благодарую, що я прокинулася, я щаслива і здорова. Це перша моя думка. Звісно, я над цим працювала довго, але вже виходить, я навіть не думаю, про що мені зранку подумати. Тобто в мене ця думка, що Боже, благодарую, і я здорова і щаслива сьогодні, вона вже на автоматі, і це мене радує. Потім, звісно, я благодарую далі, але то вже потім. І так, якщо ти не в состоянні что-то понять или объяснить, ти это отрицаєш. Дивіться, ще нагадаю, що тези і підказки, котрі на двосторонніх картах є, вони не повинні у вас співпадати з вашими відчуттями або ще з чимось, розумієте? Ну, тобто, це як дві різних карти. Можете, вони можуть співпадати, можуть ні, то не зациклюйтесь. Просто стосовно цих тез у вас теж можуть бути свої усвідомлення. Шукайте все своє. Я просто вам як приклад кажу, як мені відкликаються ці карти. А ви навчайтеся самі працювати з картами МАГ. Це дуже потужний інструмент, повірте. І так. Тут про гнучкість для мене, наприклад, і про прийняття. Тому що, звісно, проще сказати ні, такого не може бути. Чогось, да? От як люди або там, не знаю, науковці наші, вони ніколи не були на тому сонці, вони не знають до кінця з чого. Ну, це такий приклад. Ви можете там навіть не звертати на це увагу, я просто хочу сказати, да? Але люди. Навіть і науковці не допускають якоїсь можливості, що, наприклад, на сонці можуть жити якісь, не знаю, ну, теж якісь особи. Ну, хто то буде, я не знаю. Це я просто фантазую зараз, да? Але коли я, наприклад, про це думаю, я гадаю, що таке може бути, та може бути життя, тому що ми не знаємо до кінця, що це таке сонце, да? Ми не знаємо до кінця і взагалі, що навколо нас, яка є земля, насправді ми не знаємо того, ми багато чого не знаємо. І просто казати «ні», ну, не будучи компетентним, і навіть будучи компетентним, навіть наші науковці цього не знають. Отак от. Тому, знаєте, краще прийняти це і просто про це подумати. Коли просто казати всьому «ні», ну, то й вам буде звідусіль відкликатися те ж саме. Так само і люди, і обставини будуть вам казати «ні». Тому приймайте все, що є, приймайте. Або шукайте відповідь, або просто прийміть і не витрачайте, значить, на то енергії, якщо ви не хочете розбиратися. І так, зараз благословіння для рибок моїх улюблених, я теж рибка. Благословіння для нас на тиждень від роду. О, благословіння. Ну, для мене тут про передачу знань, про обмін досвідом. Ну, в принципі, так, маленька дівчинка теж іноді може чомусь вже навчити свого дідуся, так що, ну, в одну сторону точно обмін є. Тобто старше покоління передає, да? То подумати, що ми можемо передати нашому молодшому поколінню, да? Або, можливо, навпаки, звернутися до поважних наших родичів, котрі вже багато прожили, і запитатися в них про якісь істини, да, про якісь знання, котрі нам допоможуть, і то буде вже, ну, разом з тим буде передача родової сили, розумієте, тому що знання ж це не просто знання, це, ну, наприклад, цьому дідулі передав знання, його дідуля, уявляєте, скільки знань, скільки часу ті знання, тобто, да, можливо, там якісь, я не знаю, молитви, вони взагалі будуть потужні, якщо її там
декілька років або століть, да, читали або якось використовували там якісь заговори. Ну, я не кажу зараз про чорну там магію, про щось таке грязне, знаєте, ну, тобто грязне, ну, теж не дуже правильно. Воно для чогось теж треба, тобто, ну, не позитивно, скажімо так. Я не про те. Я зараз про позитивно, то карти ресурсні і взагалі люблю концентруватися на позитиві, на ресурсах. Так що, тут про знання. Так, от, значить, треба чомусь навчитися обов'язково. Мало того, ну, риби точно вам, ну, нам точно треба постійно розвиватися, тому що, ну, ми такі емоційні, знаєте, ну, треба кожного дня просто ставити мету собі і дізнаватись кожного дня щось. Хай того буде небагато, але воно буде нове і корисна якась інформація, розумієте? Кожного дня. Коли ви кожного дня будете щось дізнаватись, ну, то просто через деякий час у вас буде кладість всередині. Уявіть. І уявіть, які будуть трансформації, і наскільки вони будуть, ну, будуть впливати на ваше життя позитивно, звісно. Тому що розвиток не приносить падіння добробуту і так далі. Тобто, ну, все працює навпаки, все працює на нас. Тож будьте уважні, чого ви не знаєте, або давно боялися, або хотіли кудись, але не дозволяли собі чомусь навчитися. Будь ласка, потужний тиждень буде. Дивіться, тут, ну, просто, просто. Так, ваш род благословляє вас на прийняття і передачу істинних знань і мудрості во благо всіх людей на землі, а також во ім'я процвітання вашого рода. Супер, чудово. Тобто, тут ще можливо, ну, про те, що хтось вже з рибок готовий викладати, ділитися, да, але, ну, за яких не знаю, можливо, страхи не дають, можливо, ще щось. Ну, от я, як бачите, теж тільки почала свій канал. Навіть не знаю, скільки людей мене подивиться і подивяться. І так мені теж, ну, не зовсім, скажімо, комфортно починати нове. Я не знаю, яка буде реакція і чи вона буде. А часу витрачаю, ну, другий день я записую, викладаю ці відео. І це перший мій такий досвід, да? І десь мені, можливо, трошки і лячно. Але я вирішила, я роблю. Я роблю. Я просто роблю, не дивлячись на свої ці качельки емоційні. Просто роблю все. От, і так воно і виходить в житті. Можливо, треба щось просто робити, почати, ну, інвестувати свої, те, що ви інвестували в себе, то ви тепер переробити його в еквівалент матеріального блага. Тобто, якщо у вас багато знань, ну, передавайте їх, ну, продавайте їх, якось їх інвестуйте в щось, в молодь інвестуйте, і так само прийде благо. Ви будете ділитися знаннями, а Всесвіт з вами поділиться тим, що вам треба, машина, дом, що вам ще треба, то він вам і дасть, якщо ваші мотиви будуть чистими. Окей, зараз ми запитаємо, які, перевертаються, я ще не запитала, зачекайте. І так, зараз ми запитаємо, що нам буде допомагати, де нам взяти ресурс, щоб ми могли отак сяяти, щоб в нас з'явилася хоробрість і ресурс на те, щоб почати викладати, да, або споживати нову інформацію. От, щоб ми могли свої кордони, якщо це для вас теж про кордони, про будь-що, да, щоб ми могли втриматися там, де ми хочемо. Що нам буде допомагати? Де нам взяти ресурс? Дві карти. Да. І так, де нам взяти ресурс? Дивіться, перша карта випала така: де нам взяти ресурс? Ну, щоб зросла така гора, да, то потрібен що спочатку? Спочатку будується фундамент з чогось він все одно будується, да? Він з'являється. Гора, дом або щоб то не було. Тобто тут гора, де взяти ресурс? В своєму фундаменті. Подумайте, куди ви багато вже часу вкладали, можливо, свою увагу, можливо, я ж кажу, що, можливо, ви з Боже, вибачте, приймали багато, навчалися чомусь, да? Приймали багато на себе інформації. У вас є багато різної інформації, котра може бути корисною іншим людям.
то це і є ваш фундамент, да? Що ви закладали до того? Але ж треба розуміти, як, ну, яка була закладка, такий буде і бонус. Ну, а все одно, зверніть увагу на ту справу і продовжуйте, в яку ви вже вклали достатньо ресурсів, своїх емоцій, свого часу, своєї уваги, якихось там навчань і так далі. Да? І це вам дасть силу. Це вам дасть силу. Де ще взяти нам ресурс, що нам буде допомагати? Ну, тут точно, ну, от для мене це точно знову-таки про кордон. Можливо, то для мене зараз такий період, що для мене, ну, важливо дуже це відстоювати. І я просто вчусь це робити екологічно. Без шашки на голову, тому що шашкою я вмію. А от без шашки, то зараз я запроваджую нові схеми в своє життя. Тому, ну... Йожику чудово, він нікого не чіпає. Тобто, якщо хтось не буде до нього лізти, він просто лежить, да? Але в нього така шубка. От, і це точно зараз мій стан. Не знаю, як у вас. У вас можуть бути свої асоціації. Я дуже вас прошу написати, риби. Будь ласочка, хто подивиться це відео, відгукніться. Ну, давайте просто поекспериментуємо і... Насправді, мені дуже хочеться дізнатися, як у вас відіграється, як цей розклад, да, і які у вас взагалі асоціації, які ви робите запити, як ви отримуєте відповіді. От. Тому тут для мене про це. І так, от дивіться, фіолет, дивіться, розвиток. Достать свои страхи на поверхность и честно посмотреть им в лицо – дело первостепенной важности. Дивіться, вона прям те, що я казала. Да, можливо, ви в щось вкладалися, а от щось робити і боїтеся. Розумієте? То, знаєте як, накинули страхи в ноздрі собі на пальці і подивилися їм в очі і поговорили. Я вас прошу, і поговорили. Якщо я буду боятися далі, що буде? Та нічого не буде. Буду на тому ж рівні, розвитку і так далі, добробуту і все. Ну, звісно, потім, якщо не буде це поповнюватись, воно піде на спад все, то однозначно. От. А якщо я зроблю те, що мені страшно, але я буду робити, що буде? Вау! Вау, всесвіт подивиться, скаже, боже, та дай їй добро, дивись, воно труситься, але йде, дивись, яка хоробра, боже, ну давай їй допоможемо. Вона вже все зрозуміла, що боятися не треба, да? Вона, дивись, і вона я стала потужною і так далі, тобто, і всесвіт дає. Дає те, що ви хочете, коли ви труситесь, але йдете туди, тому що там саме круті прокачки, те, чого ми боїмося, але робимо це, працюємо над цим і так далі. Там самі круті прокачки, після того самі круті трансформації, і деякі люди просто після того роблять квантові стрибки, просто, да? Ну, там в 10 разів в них одразу підвищується дохід, тобто люди працювали, набирались фундаменту, знань, так далі. І потім відкриття цього всього для Всесвіту, розумієте, і вау. Вау. І просто вибух добробуту в житті. І воно тримається. Це ж не так, що загорілася там, знаєте, зіронька і погасла. І так. Процес нашого лічностного і духовного розвиття йде через почитання свого рода. Так, звісно. Якщо ми відмовляємося від свого рода, ми відмовляємося від його сили. Від своєї сили, бо ми походженням звідти, зі свого роду, то треба прийняти усіх своїх родичів, котрі у вас були, як би ви до них не відносилися, які б у вас не були насправді відносини, можливо, їх нема вже в живих, да, і ви не можете щось згадати гарного, але тут не про це, не про оцінювання, а про прийняття. Ви просто зобов'язані, якщо ви хочете жити в добробуті, розвиватися духовно, ви просто зобов'язані прийняти всіх своїх родичів такими, які вони є, і благодарувати. Якщо ви не можете
це робити фізично, з кимось спілкуватися і сказати йому якесь добре слово. Робіть це ментально, робіть це про себе, робіть це письмово, робіть це, не знаю, голосно, але десь для себе, під музику, да будь-як. Робіть це, налагоджуйте, відновлюйте той ментальний зв'язок з родом. Тоді буде щастя, тоді буде благо. По-іншому не буде нічого. Рот закривається. По-іншому рот закривається. Якщо у вас наразі, зараз, в вашому роду присутні такі речі, як невиліковні хвороби, насилля в сім'ї, психологічно так само це вважається насилля і так далі. Тобто, да, багато п'ють люди, ну, там, понятно, курять і так далі. То це вже працює програма закриття роду. Але є гарна новина, ви можете це зупинити. Ви можете це зупинити, прийнявши це, зрозумівши це і сказавши, що ні-ні, я хочу відродити свій рід. І тоді Всесвіт каже, окей, будь ласка, ось тобі випробовування, проходь, як в казках, да? Розгадуй загадки і йди далі. Все для нас. Тепер дуже потужна колода. Любі мої рибки, зараз я запитаю. Фух, зараз. Які відносини на наступному тижні для нас, для риб, будуть суперважливими? Куди звернути максимально свою увагу? Що треба трансформувати, відновити і так далі? Тобто, з чим працювати? Когось була, я зараз не пам'ятаю, у якогось знака вже була така карта, те, що, бачите, схожі вібрації. Для мене це на що звернути увагу? На об'єднання. Тому що тут різні релігії, да, якісь вірування. От, і вони всі, насправді, якщо ви подивитесь різних, зараз в Ютубі є все, різні майстри, великі майстри з різних релігій. Якщо ви їх повивчаєте, ну, наприклад, там біля 2 років я сугубо слухала і вивчала, тобто, ну, розбиралася, про що кожен з них каже. Хоча майстри з різних релігій, але я зробила свій висновок, що вони кажуть про одне й те ж саме, тільки в них різні підходи і різні назви чогось. Там енергії, судьби, там долі і так далі. А взагалі вони кажуть про одне. Тому для мене це означає, я буду звертати увагу на об'єднання з кимось. Ну, наразі, зараз, в принципі, да, у мене є така потреба, мені треба команда для нормальної праці мого фонду, тому я буду, ну, об'єднувати людей. Можливо, щось в мені всередині треба теж об'єднати, протиріччя якісь, то я подумаю над цим. Тобто, я поставлю фокус на цьому тижні і буду... При кожній своїй дії буду просто себе запитувати. Я зараз щось або когось об'єдную, або розділяю. І буду повертати свої дії в сторону об'єднання когось або чогось. Так, і ще одна теж дуже важлива карта, остання в цьому розкладі. От, зараз ми запитаємо, звідки забрати? Що в нас вже віджило, але ми не можемо це то пробачити, ну... Дивіться. Тобто, звідки забрати нам свою енергію? Звідки нам її треба забрати? Дивіться. Забрати від тих відносин, де ми точно знаємо, що людина може впоратися, да? Але ми хочемо бути контролюючим органом, таким великим органом, котрий захотів, взяв на ручки, захотів, поклав, да, така корону на себе, ну, метафізично така пані вдягла, така багатирка, бачите, і носить людину, котра, ну, нормально виглядає, тобто тут з ним теж все добре, з ним все добре, да, от. Але, ну, так вдобно. Йому точно вдобно. Ну, і вона задоволена, розумієте? Задоволена вона тільки від того, що вона його контролює в такому стані, да? Я тебе так покладу на рученьки, я тебе зараз візьму, або я тебе пізніше візьму, да? А він може. Він все може. Тобто розібратися треба на цьому тижні, куди ми даємо енергію свою,
поради, свій час, можливо, ще щось, допомогу свою. Ми даємо кудись, не туди, не туди. Там люди точно можуть впоратися, точно можуть впоратися. І тим, що ми їм зараз це не даємо, самим впоратися, да? Ми їм тільки шкодимо, да? І за це нам Всесвіт дасть, він нам отут постукає потім, да? Добре, якщо це буде якось лагідно, але не варіант. Тому що, дивіться, в той час, поки ця пані тримає цього кремезного чоловіка в себе на рученьках, вона йому заважає йти своїм життям, йти свої, робити свої кроки. Можливо, в нього доля така, що він десь повинен спотикнутися, впасти, наприклад, вдаритися трошки головою, це як приклад, да? І в той момент отримати якесь дуже важливе для його життя усвідомлення. Пані не дає йому, ну це я так утрірую, да? Але пані не дасть йому цього зробити. В нього нема такої важливості. І він вже змірився, йому класно, він навіть, бачите, рота не витирає і так далі. Все добре, все добре. Тобто і це залізе, якщо це, ну, роздивлятися, якщо це не одна і та ж сама людина, наприклад, да, то їх тоді багато якихось енергетичних вампірів навколо вас. То розберіться з цим, заберіть звідти свою увагу і спрямуйте її на об'єднання, на захист своїх кордонів, на розвиток, на навчання. Все. Я на першому місці. Дивіться. Ця карта, ну, вона це є теза цього розкладу, да? Я королева в цьому світі. Я королева з благими намірами, да? Тобто я є чиста енергія. Енергія Бога, Всесвіта, як не скажіть. Я кайфую від цього, я роблю добро, але в першу чергу я екологічна до себе, да? Сама себе взяла на рученьки, сама себе, нікогось. Так, вигнати, киш-киш, вигнати, отак, взяла себе на рученьки, і все, і нянчимся, тому що я знаю, риби, ми такі, ми готові все для всіх. Розумієте? Але хвостом віляємо, коли нам щось потрібно, а потім страждаємо. Ну, ми такі є, для того ми прийшли, то в нас є свої пропрацювання з цим. І так, з вами була Софія. Дуже дякую вам за увагу. Дуже прошу, підписуйтеся, щоб не втратити зв'язок зі мною. Далі, я думаю, з наступного місяця буду викладати таро. Буде більше часу. От. Тому, будь ласка, приєднуйтесь. Буду рада і благодарна дуже вашому лайку, тому що то просто обмін енергією, а всюди повинен бути обмін енергією. Тож, якщо ви подивилися, ну, зробіть таку ласку, витратьте якісь долі секунди, щоб просто лайкнути мене, і від того більше людей зможуть побачити це і використовувати це на користь собі. А за те Всесвіт вас поблагодарує. Будьте впевнені. Дякую за увагу. Мирного дня!